Леоніду Іллічу 84 роки. Дідусь сумом пригадує часи, коли восьмирічним хлопчиком вперше пізнав, що таке війна. Розповідає, його матір зневажала тільки за те, що вона закохалася та вийшла заміж за єврея. До початку війни родина жила у Кіровограді, нині Кропивницький. Проте, коли батько пішов добровольцем, мати і син були змушені йти пішки до родичів у Миколаїв. Прийшли німці, і ми стали хлопотати, стали, значить, питатися попасть в Миколаїв, к місту родителей мами. Но на чому? Транспорт не ходив, дороги пустинні, виміняли на оставшуюся вечір тачку і стали з тачкою. Примерно 25-30 кілометрів ми робили в день. Мама жила постійно в такій тривозі, в постійному напруженні. Ну, я цього, звісно, не чувствував. Захід відбувся в рамках всеукраїнської акції «6 мільйонів сердець». Саме стільки невинних загинуло у вогні нацистського геноциду. В пам'ять про цих людей запалили 6 поминальних свічок. Мы обязаны говорить об этом каждый год, как минимум. И ведь здесь речь идет не только о том, чтобы почтить память евреев. Речь идет о том, чтобы запомнить и зафиксировать, чем угрожает крайне реакционный национализм. Учасники театральної студії Миколаївського товариства єврейської культури представили літературно-музичний номер, емоційну постановку «Сповідь про наслідки війни». Спішат поїзда і вагони забиті навстрічу удушю і смерті. Летят сквозь года, еще многих убитых, и шепчут друг другу: «Не верьте!» Это очень большая трагедия, это невозможно не помнить. И это нужно знать. Это нужно знать каждому и помнить каждому, для того, чтобы это больше не происходило никогда. Крім цього, на заході презентували збірку «Богданівські читання». Кожна сторінка присвячена пам'яті загиблих у Богданівському таборі. В Богдановці було, по примерным данным, так как точно установить невозможно, погибло около 48 тысяч чисто евреев вместе с другими этническими группами. Сборник представляет собой сборник статей ученых, исследователей, которые попытались раскрыть отдельные аспекты этой многогранной драмы народа. На завершення акції усі учасники вирушили до пам'ятника 10 тисяч миколаївців жертв Голокосту, аби вшанувати пам'ять загиблих та покласти квіти до меморіалу. Світлана Кльосова, Юлія Коскова, телевізійні новини Миколаївщини.